Доброго дня, 13.30 на каналі Поділля Центр. Час новин. Ми продовжуємо розповідати про події середи, 25 липня. Студія ведуча Світлана Поробок. Групу підлітків, яким інкримінують крадіжки телефонного кабелю в Шепетівці та районі, викрили поліцейські. Про це повідомила прес-секретар обласної поліції Інна Глега. Це п'ятеро хлопців віком 15-16 років, яких правоохоронці затримали з повним рюкзаком кабелю. За словами Інни Глеги, садівничими ножицями вони зрізали зі ступів кабель, опалювали ізоляцію і здавали на пункти прийому металу. Скільки саме кабелю підлітки зрізали, слідчі встановлюють. Наразі перевіряють їхню причетність до 20 крадіжок. Кримінальне провадження відкрили за частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу України. Це крадіжка. Санкція статті передбачає обмеження або позбавлення волі на строк до 5 років. Через дощі затримуються роботи з реконструкції привокзальної площі в Хмельницькому. Про це повідомив начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, завершити ремонт на привокзальній площі планують до кінця літа. Його реконструкція розпочалася в травні. Проєкт розробляли волонтери Хмельницької міської громадської ініціативи «Про простір». З міського бюджету на реконструкцію привокзальної площі виділили 4 мільйони гривень. На самій стоянці будуть зелені острівці, на тротуар виділено 1,5 мільйона гривень, на саму стоянку трішки більше 4 мільйонів гривень. В результаті закінчення робіт матимемо оновлену привокзальну площу, вона частково буде розширена в деяких місцях. Проїзд вулицею Старокостянтинівське шосе у Хмельницькому перекриватимуть щоночі до п'ятниці. Обмеження руху діятиме з 21 години до 5. Через це скасовується рейс нічного тролейбуса, який прямував за маршрутом номер 63. Про це повідомив директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Скасовано також останні рейси тролейбусів, що обслуговують маршрути номер 3, 10 та 17. Обмеження руху ввели через ремонт тепломережі, який працівники «Хмельницьктеплокомуненерго» проводять на Старокостянтинівському шосе поблизу магазину «Вінницький». Майстер-клас із сортування сміття відбудеться завтра у Хмельницькому. Його влаштовують в рамках всеукраїнської ініціативи «Активуй енергію», у якій беруть участь 8 українських міст, в тому числі і Хмельницький. Про це нам повідомив учасник ініціативи Артур Кокаревич. Майстер-клас відбудеться на даху будівлі на вулиці Героїв Майдану, 38. Початок о 20-й годині. Ми будемо давати майстер-клас по тому, як правильно проводити сортування сміття. Відвідувачі зможуть подивитися кінофільм документальний, який має назву «Сміття». І також ми представимо мапу, де розміщені пункти, де кожна людина може прийти і здати своє сміття, яке вона розділила. Учасником даного заходу може бути будь-хто, але для цього потрібно попередньо зареєструватися у Facebook-групі, яка має назву «Захід без сміття». 17-річні спортсмени з авіамодельного гуртка Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва Андрій Мировіцький та Володимир Гереш посіли четверте місце на чемпіонаті світу з авіамодельного спорту серед кордових моделей, який відбувався у Франції. Про це повідомляє їхній наставник, керівник гуртка Геннадій Соколов. Змагання складалися з 3 турів, за результатами яких визначали переможців. Усього в чемпіонаті взяли участь 50 екіпажів з різних країн світу. Во Франції з 13 по 20 июля проходив чемпіонат світу. У Франції з 13 по 20 липня проходив чемпіонат світу у класі кордових моделей, у якому брали участь наші хлопці. Є такий клас гоночних моделей. Саме цей клас вони представляли. Там є екіпаж, пілот і механік. Пілот – Мировіцький Андрій і механік – Гереш Володимир. Відлітали вони 3 тури. У першому турі вони були у першому місці. Але у такому ранзі змагань було хвилююче. До того ж досвіду у нас ще мало. Адже ми літали лише на рівні чемпіонату України. І досвіду у нас ще маловато, в принципі, ми літали тільки на рівні чемпіонату України. Пілот Андрій Мировіцький і механік Володимир Гереш після чемпіонату світу готуються до Кубку України з авіамодельного спорту серед кордових моделей. У нас інженерний вид спорту, чоловік і техніка. У нас інженерний вид спорту, людина і техніка. Іноді техніка підводить, іноді у нас не вистачає досвіду, іноді щось пропускаємо. На даному етапі що поробиш? Будемо готуватися на наступний рік до чемпіонату Європи. Зараз буде готуватися у кінці вересня, на початку жовтня до закриття сезону. Кубок України. Там будемо літати серед дорослих. Кубок України. Ну, ми там будемо літати серед дорослих.
Детальніше про результати хмельничан на чемпіонаті світу з авіамодельного спорту серед кордових моделей і перебіг змагань дізнаєтесь у наступних випусках новин. На цьому наш випуск завершено. Ми зустрінемося з вами о 17:00.